патруль на сторожі чистоти в Дніпрі. Два десятки активістів скооперувалися з поліцією і вже розпочали боротьбу за екосистему міста. А з 1 вересня ця співпраця набере обертів і приховати незаконні смітники чи автомийки стане значно важче. З 1 сентября мобільні групи по 2-3 чоловіка будуть охватувати райони міста Дніпропетровська, поки ми обмежуємося Дніпропетровським. Будем выявлять экологические правонарушения, свалки, незаконные мойки, врезки и другие. Копи вже почали заучувати усі необхідні закони та потроху ловити порушників. Першими під руку правоохоронців потрапили автомийки, що зливають відходи у водойми, а також винищувачі зелених насаджень. Інформацію про їхнє місце знаходження полісмени отримали саме від небайдужих містян. Проблема в тому, що мы немножко ограничены городом Днепр, и сейчас все основные нарушения чуть-чуть там за, скажем так, за чертой города.